Наші студії вже з'явилися ранкові гості. Вітайте, це Максим Вердеш та Станіслав Романюк, організатори івенту 15 на 4 Чернівці. Вітаю. Доброго ранку. Доброго ранку. Власне, сьогодні вже в 17-те відбудеться захід 15 на 4 Чернівці. Власне, розкажіть ось трохи про цей захід, про цей проект. Для кого він, для чого він? Ну, це проект, ну, з одного боку, типу, це івенти. Івент включає в себе 4 науково-популярні лекції тривалістю 15 хвилин кожна. Але разом з цим, типу, під час івентів ці всі лекції знімаються на відео, і це заливається на канал на Ютубі. Канал на Ютубі 15 на 4 Talks, він має 60 тисяч підписників. Ну і завдяки тому, що, ну, на сьогоднішній день є 14 діючих бранчів, тобто Чернівці одне з 14 міст, де функціонують такі заходи. І для кого цільова аудиторія, в принципі, молодь, небайдужа молодь, яка прагне якось саморозвиватися і так далі. Це все елементи неформальної освіти. Станіславе, я пригадую минуле наше спілкування у цій студії. Настрій у вас був не надто. Якась така певна втома відчувалася, і ми з вами говорили про те, що може хай ще хтось спробує зорганізувати. Сьогодні ж ви знову у нашій студії, ми раді вас вітати. Що стало тим поштовхом, що зараз ми рухаємося до чергового івенту 15 на 4, і ми бачимо зовсім інший настрій? Ну, не знаю, по-моєму, я так само не виспаний. Так, зірки склались, так? Ну, в тому числі, напевно, це таки дуже вдала спроба, бо виходить, що тоді у нас, ну, це можна назвати як сходка, з нагоди триріччя від моменту так. першого івенту була. І, в принципі, ну, от якраз насправді з метою, яка покладалась на той захід, ми впорались, бо, типу, от той ідея рубіж, була в тому, мабуть, щоб якось... пройшли, так, тобто, Рубікон? Ну, виходить, що ми хотіли якось, ну, можливо, десь на підсвідомості сподівалися, що поновиться, от ми заново так в пам'яті це все освіжили. І так воно сталося, виходить, от я дивився, сьогодні переписується, 10 квітня ми зібрались, а 24 квітня от Макс мені написав, скажи, що написав. Значить, так, 24 квітня я, типу, звернувся до Стаса з ідеєю, а давай зробимо це разом з профспілкою студентською чи НУ, бо у нас є комісія архмасової роботи та спорту, і ми хотіли для студентів зробити якийсь такий цікавий дуже захід. Ми часто проводимо заходи типу крокодил, розважального характеру, а хотілося додати щось такого, що прям би їх стимулювало так почитати щось, щось і там дізнатися. І мотивувало, так? Так, і я так згадав за Стаса, і думаю, щось давно не чулися. От, знаєте, і... так воно повинно було бути. Так, так воно все, виходить, спрацювало, знаєте, воно таке в інфополі спливало і зразу згадалося. Ось, а яка мета цього івенту, який меседж, що ви хочете з цим заходом донести до суспільства, до молоді, як ви сказали, що це, тому що саме молодь цільова аудиторія цього заходу? Тут, як би так пояснити, не то, щоб одна якась конкретна мета, тут просто в цілому... Ну, зрозуміло, робити... що кожен спікер передбачатиме, так? Бажання донести інформацію. Якщо питати взагалі в цілому про рух такий, то, ну, колись я згадую, що ну, писав в описі всіх груп, в усіх соцмережах, що це, ну, спільнота молодих вчених і фанатів науки. Але це було ще на перших порах, ну, ще десь там 3 роки назад, коли не сильно це розрослось. А потім, ну, це ж від Харкова, самий перший бранч був в Харкові. І вони вже потім сказали, що давайте, може, в групах напишіть, що це, ну, якби російською мовою, сообщество. А потім вони сказали, що краще движення, бо воно дійсно движення. Але просто заангажоване слово в українській мові рух. І так ми до сих пір лишили в українській мові, бо у нас виходить, що Чернівці – це єдиний повністю україномовний бранч. Тобто навіть там Франківськ, Львів і так далі, вони там проскакують російськомовні лекції. В нас, я так знаю. Молодці. Чого ви очікуєте від цієї події, оскільки, як кажуть, свіжа кров вливається у цей рух? Мабуть, це і досвід, і взагалі ти вливаєшся в таке ком'юніті людей, які мислять по-інакшому, і дізнаєшся багато нового на цих лекціях, звичайно. Бо я ще додам до теми, навіщо ми це робимо. Я як глядач спочатку сприймав ці лекції як зацікавлення, бо 15 хвилин тобі точно пояснять квантову фізику за 15 хвилин повністю, але зацікавлять. Тобто я для себе знаходив ті теми, які мене зацікавлювали, і я там вже вдома міг дочитувати. І потім ви вже працювали.
попрацювали над ними глибше. Вже над тим, що мені було цікаво саме. От, і, можливо, такий саморозвиток також воно дає, і взагалі це дозволяє розвивати також твоє коло людей. Да? Мотивація до руху вперед. Угу. Дякую. А ось, як ми сказали, що захід відбудеться вже в 17-те, а чим він відрізняється від попередніх? В чому родзинка цьогорічного івенту? Ну, це, на цей раз... З досвіду. Ну, у нас, виходить, цей івент тематичний, причому ми прямо на афіші написали. Тематичний. Що мається на увазі? Так, ну, ми це робимо в дворику матфаку, це по-перше. Тобто, насправді, от одна з причин, ну, крім того, що дуже в мене прям давня мрія, один з перших івентів, коли там ми ще організовували, ми хотіли ще в дворику матфаку робити, але якось там воно не дуже получалось, бо, в принципі, і досвіду не так сильно багато було, це зараз вже ми можемо сказати, о, у нас там за плечима 3 роки, а тоді, в принципі, було важче і ну, основне це організація, а цього разу, 16-й івент був в Бельв'ю. І що ще важливо, що потім, буквально через пару тижнів, це тиждень назад, був цей мітап Чернівці Artificial Intelligence Club. І що насправді спільне і в нашому івенті, і в тому івенті було, що просто ми всі не поміщались в Бельв'ю. Це нормально для міста, що місто може зібрати навіть таке маленьке, як наше, там, допустим, ну, таку якісну сотню людей, які зацікавлені от цією тематикою, тобто там якісь, які не які, але там SMM без реклами, але ну, просто на репостах Facebook, Instagram може забезпечити, щоб зібралося 100 людей, але в Бельв'ю, вибачайте, мене там всього-навсього там 42 стільці і плюс підвіконники, столи. І ледве-ледве там туди вміщається, насправді, 70-70 людей. І, а в тому, дворику дворик, буде зручніше, так він да, більше. І плюс врешті-решт, ну, тематичний, математичний, дуже багато, ну, ми коли формуємо івенти, то стараємося, щоб було 4 ці теми, вони були такі, якщо уявити все коло людських знань, якось, знаєте, як полюси, там, не знаю, там, що технарі, гуманітарі, там, наприклад, там, біологія, там, не знаю, там, філологія, фізики, лірики, да, щось так. Таке, от, якщо, то ми стараємось завжди, щоб ці всі 4 теми, вони були максимально, от, з різних таких, як протилежно. А як вони поєднуються з математикою нині? І насправді, от, є така проблема, що математику, от, і якось вона через те, що вона цариця науки, всюди вона є, і якось важко протиставляти чомусь, у нас дуже часто бувало таке, що ніби і є хороший лектор, і тема хороша, але ми такі думаємо, ну може іншим разом, може іншим разом. А цього разу от якраз от сьогоднішні лектори перечисляли, так? Ой, ну якраз нам цікаво, так. Цікаво, звичайно. Добре, тоді перечисляю. Перший лектор – це… Ви згадуєте. Василь Мельник. Він на клас старше мене, але він вже встиг захиститись. Він дуже великий молодець. Кандидатську, так? Да. Далі, другий лектор – це Максим Чигирьов. Він зараз перший курс лише закінчує. І вже вчиться на математиці. І в нього тема там про ці, як недоведеність доведення, ми довго думали, як сформулювати тему, врешті-решт зійшлися на початках метаматематики. Тобто не математика, метаматематика. І третя лекція Сергій Хорошкевич читає, от ви казали, що перший курс, а він якраз лише 11 клас першого ліцею закінчив. І він читатиме про криві піано. Про що? Криві піано. Це він цією темою зайняв друге місце на всеукраїнському етапі конкурсу захисту наукових робіт. Місце цікаво. Помилій академії. І четверта лекція Олена Карлова. Вона викладач на прикладній математиці, читає про математичну лінгвістику тему. І, ну, вона насправді великий молодець, те, як вона популяризує математику і на кафедрі, і ну, по всьому місту, як працює з дітьми, і зі студентами. І поєднує з лінгвістикою. І 15-4 – це такий проєкт, що якраз об'єднує довкола себе всіх таких молодців, і ми дуже раді, що ми так… Насправді, захід обіцяє бути цікавим. А ось ви стільки термінів прозвучали, ви не боїтеся, що людям деякі терміни просто будуть незрозумілі, на які взагалі лекції для них будуть дуже важкими, вони не можуть розуміти, що вони роблять і про що вони зараз слухають, чи все ж таки, як це відбуватиметься? Тому що ми зараз назви почули, і ми перепитували, так, а що це таке? Може просто відбити охоту, хоча можливий варіант, що саме це може заінтригувати, зачепити. Я тут одразу скажу, ми проводимо репетиції перед заходом.
студентами і прослуховуємо лекторі. От я вчора сидів, слухав цю репетицію, теж таке відчуття було, о Боже, так багато термінів, треба погуглити, почитати, так, що це таке. І того ми завжди просимо лекторів розповідати простіше і вставляємо та аналогії, які можна побачити в житті. Тобто та повсякденне щось таке, щоб зрозуміле було. Ага, тепер це все зрозуміло. Тоді розкажіть нам трошки, як взагалі проходить ось цей захід, така, знаєте, віртуальна мандрівка. Віртуальна мандрівка. Що все починається, продовжується, розвивається і ще завершується. Якщо судити, от починаючи з 15-го івенту, то ми започаткували таку добру традицію, щоб всіх цих молодих вчених і фанатів науки фоткати на фоні плакату 15-4 Чернівці, бо 15-16 івент був в Бельв'ю, і там прям так і хочеш на той Бельв'ю повісти на той балкон цю вивіску, і ми так і робили в нас. В принципі, от від 16-го івенту виходить сама така, прям саме найбільш кучна. Там на фотографії, фотосесія. На фотографії 55 людей на балконі було, при тому, що я казав, що Бельв'ю 42 стільця. Ну, івент починається з того, що я кажу, що все, хто прийшов вчасно, то є на фотографії. Ми всі фоткаємося, все, там 10 хвилин цей. Потім я виходжу, об'являю тему. Так. Ну і потім перший, другий лектор, потім перерва. На перерві ми на стіл висипаємо стікери, бо стікери це теж. Це те, без чого не було б 15-4. У нас стікерів, ну це тільки тих, що ми друкуємо, от кожен раз на івент, їх 45 видів. А насправді ми ще там робили якісь там тематичні стікери, якісь там фішечки, приколи. Тобто за 16 івентів унікальних стікерів насправді десь близько сотні, напевно. Mm-hmm. Типу, таких, що різні. От зараз ми зробили таку фішку, друкували на сходку на 16-й івент золоті стікери, але виходить, що їх 60 штук і роздали ми їх лише тим, хто робив репост. Тобто, ну, як мінімум, 60 репостів у нас було за два івенти. А зараз ми вже сказали, що все, хто не успів, то опоздав з золотими, тепер ми срібні вже друкуємо, все, тепер репостили вже за срібні. Все, уже ось у нас срібло. Є лише дві хвилинки, то ви можете ще раз запросити усіх на захід, сказати, де і о котрій він сьогодні відбудеться, і чи треба реєструватися, якщо так, то де? Добре, я скажу. Сьогодні о 19-й годині в дворику Матфаку приходьте на 17-й івент, тематичний. Всіх будемо раді бачити. Реєстрація, щоб пройти реєстрацію, лінк на реєстрацію в Google формах, на сторінці в Facebook, Instagram, в пошуку вводите 15x4 Чернівці, зразу знаходите. І там є зразу в перших же постах лінк на реєстрацію, бо це насправді дуже важливо. Це те, завдяки чому є нагода зробити наступний івент ще кращим. Ще кращим. Чудово. Тому дякуємо вам, що ви сьогодні були з нами. Бажаємо вам вдалого вечора, багато відвідувачів.